Привіт, львів'яни! Сьогодні дуже коротенький випуск, але він не міг не відбутися. Справа в тому, що неможливо не прокоментувати, тобто подію, яка відбулася вчора, і в контексті того, що в принципі планує відбуватися. Штука така, що вчора група людей, які безпосередньо були причетні до розробки такого документу, як план сталої мобільності міста Львова, презентувала друковану версію цього плану. Ну, але окей, типу, гарно надрукований папір, кольоровий, гарно пахнучий, я теж люблю, має право на існування для паперових фетишистів. Але штука не в тому, тобто штука в іншому. Я ж в своїх відео, тобто, не беруся там воювати з конкретними людьми, там, тобто, чи відстоювати позиції конкретних груп, там, тобто, чи конкретних бізнесів. Мене не це цікавить. Тобто, я хочу вам показати, що насправді більшість процесів, які в місті відбуваються, тобто як хороші, так і погані, відбуваються без будь-якого стратегічного підходу. Тобто ніхто стратегічно не мислить в контексті того, що відбувається. І ви запитаєте, що знову не так? Чому, типу, зараз немає стратегії? Тут дивіться, дуже просто. Давайте ми з вами вголос подумаємо над логікою процесів, які відбуваються. Люди, котрі безпосередньо причетні до створення цього плану стабільної мобільності, значить, в попередніх дискусіях вони, тобто, постійно апелювали до того, що таке поняття, як генеральний план забудови міста, це є документ старий, неактуальний і нема чого, тобто, в принципі, нам його використовувати як аргумент. Бо я ж говорив, що генплан – це така штука, яка передбачає будівництво не лише автомагістралей, тобто, чи будь-яких інших інфраструктурних речей, пов'язаних з транспортом, але і зонування, тобто розуміння, де в тебе, тобто, будуть житлові квартали, де будуть офісні квартали, яка інфраструктура цих кварталів буде, де будуть, скажімо так, ключові такі магніти, тобто, які будуть збирати навколо себе середовище за межами центральної частини міста, для того, щоб людям не було потреби без там необхідності побачити історичні будівлі, притися в сам центр міста на роботу там, чи за якимись іншими послугами, скажімо так. Це, типу, взагалі, генплан – це комплексне бачення того, як місто буде розвиватися. І не тільки місто, але і все, що його оточує. Так от, ці люди, котрі казали, що генплан – це фігня, тобто насправді в своєму плані сталої мобільності написали, що вони один з документів, на який вони тобто, дивилися і яким вони послуговувалися в розробці свого плану, це є документ, який називається «Генеральний план Львова», і реалізація якого була запланована до 2025 року. Непослідовність слів і діла ми вже зрозуміли. Тобто це от чергове підтвердження того. Але хотів я поговорити навіть не про це, а про те, що відбувається і що буде відбуватися. Тобто, 2 роки назад, у 2018 році, група людей починає розробляти план сталої мобільності Львова. Тобто, план, який буде визначати, як повинні рухатися транспортні потоки, пасажири, автомобілісти, велосипедисти і інші учасники дорожнього руху в місті Львові у 2018 році. Починають займатися розробкою такої штуки. Що це означає? Це означає, що 2 роки тому почалася абсолютно, скажімо так, непотрібна робота з огляду на те, що ми прекрасно з вами знаємо, що ще раніше у 2015-16 році було задекларовано початок децентралізаційних процесів, які у підсумку повинні були привести і приводять до того, що створюються об'єднані територіальні громади за принципом їхньої, скажімо так, економічної спроможності, в тому числі. Тобто, по суті, це об'єднується за певним територіальним принципом, тобто за певною домовленістю, в результаті обговорень, тобто аргументації, контраргументації, об'єднуються різні населені пункти, більші з меншими, менші з більшими, неважливо, в який принцип. Тобто, для того, щоб створити об'єднану територіальну громаду, яка спільно
буде розвиватися, спільно буде акумулювати бюджети і спільно їх витрачати. Тобто, в принципі, логічно, що місто Львів мало би передбачати, скажімо так, згідно генерального плану забудови міста, на який опиралися розробники плану сталої мобільності, мало би опиратися в тому числі на генеральний план. Генеральний план, тобто, який говорить про те, що місто Львів повинно розширюватися за рахунок сусідніх населених пунктів і створювати, скажімо так, ріст міста повинен відбуватися в ширину, а не в висоту, там в центрі і в висоту, як це є до сих пір. Що є, в принципі, логічно, і, в принципі, якби далеко не треба ходити в наших ближчих сусідів, поляків, наприклад, так відбувається. Ми маємо приклад розвитку того ж Катовіці, коли передмістя стали абсолютно повноцінною частиною міської інфраструктури. Там живуть люди, вони їздять на автомобілях в міст, ближче до центру там, чи до офісних центрів і таке інше. Значить, і в принципі, тобто ще в 2000, грубо кажучи, окей, забудемо про 15-й, в 2016 році було зрозуміло, що нам треба буде в підсумку щось з цим робити. Тобто Львів повинен буде прийняти рішення, або він сам по собі, а всі навколишні села там розвиваються, як їм заманеться, тобто, або місто Львів розширюється за рахунок приєднання територій навколишніх населених пунктів, тобто і спільної співпраці для розвитку інфраструктури. Так само в тих локаціях, в тих населених пунктах, об'єднуючи її з інфраструктурою міста Львова, для того, щоб людям, які там живуть, людям, які там звідти їдуть десь де-інде на роботу, тобто було зручно переміщатися. Що ми маємо в підсумку? Через 2 роки після початку децентралізації в міській раді починають розробляти план сталої мобільності, який ґрунтується виключно на існуючому плані міста Львова. Тобто на існуючих межах міста Львова, без розгляду їх гіпотетичного розширення. Ну і з одного боку ніби десь логічно, тобто тому що в них немає розуміння, як воно буде розширюватися. А з другого боку нелогічно, бо нафіга це робити, тобто якщо ви не знаєте, як буде сформовано адміністративний устрій об'єднаної територіальної громади міста Львів. І знаєте, що відбувається зараз? Вчора відбувається презентація плану сталої мобільності, а тільки на наступному тижні, у середу, можливо, бо вже було перенесення кілька раз, уряд розгляне створення об'єднаної територіальної громади Львова. Тобто об'єднаної територіальної громади Львова ще нема, але план сталої мобільності, тобто, вже є. Круто. Стратегічно головне. І що відбувається в контексті того всього? Міський голова Львова дбає, тобто переживає за те, і всюди в ЗМІ говорить про те, що місто Львів треба розширювати за рахунок територій громад, які примикають до міста Львова. Бо мешканці тих громад розвиваються, тобто ці території розвиваються теж за рахунок міста Львова, бо люди звідти їздять на роботу до Львова, ведуть бізнес у Львові, комунікують, відпочивають, тобто використовують, словом, Львів для своїх потреб теж. І десь в цьому, я підтримую це. Тобто, дійсно, скажімо так, є логіка, аби об'єднати зусилля всіх громад. Значить, з другого боку, представники об'єднаних територіальних громад, тобто керівники тих населених пунктів навколишніх сільських рад, виступають проти такого об'єднання і вважають, що Львів повинен залишитися Львовом, а вони будуть формувати свої об'єднані територіальні громади. І зважаючи, що я з цими людьми спілкувався, я їх теж розумію, чому вони так кажуть. Їхня логіка дуже проста. Мешканці, наприклад, Ясне-Руської вже давно говорять про те, що а чому ми повинні йти на комунікацію зі Львовом, тобто і вливатися у Львів? Що нам це дасть? Дуже багато, кілька там, я не пам'ятаю точно, 2-3 десятиліття тому до міста Львова було приєднано Рясну-Польську. І мешканці Рясне-Руської кажуть, слухайте, там до сих пір каналізації немає. Нащо нам такі об'єднання, коли ми просто зароблені в наших локаціях гроші, якісь акцизи від там заправних станцій,
там чи ще якісь, скажімо так, ЄСВ від виробництв, які розміщені на нашій території, буде поступати в казну міста Львова. За рахунок цих грошей буде розвиватися центральна частина, інфраструктура, та, якою ми не будемо користуватися. А ми тут далі будемо сидіти, скажімо так, на задвірках і нічого не бачити, нічого не чути. Тобто, але дякуйте, що ми вас приєднали до міста Львова. Тут теж є певна логіка. Як би події не розвинулися, тобто я розумію, що типу все рівно нам треба співпрацювати. Чи це буде типу таке об'єднання в такій формі чи в іншій, і Львів, і території повинні знайти єдину справді ефективну формулу співпраці. Але стоп, це я вам для такий ліричний відступ для розуміння процесів. Тепер питання. Якщо міський голова Львова говорить про приєднання навколишніх територій, тобто збільшення території міста Львова, тобто створення Львівської ОТГ, яка стане таким загальним одним цілим організмом, тобто і він буде за якимись принципами функціонувати, то в мене питання. Якщо ви плануєте приєднувати, тобто навколишні території, то для чого ви розробляєте якісь стратегічні документи і правила, спираючись на існуючий стан справ? Можливо, варто врахувати, що збільшується територія, що будуть розсереджені якісь там, скажімо так, активності, що будуть розвиватися периферійні локації, а не центр міста, що ми можемо мати кінотеатри, театри, парки, інші зони відпочинку і активностей не в центрі Львова, а в центрах отих громад. І люди будуть жити юридично у Львові, але їм не треба буде для будь-якої, там, скажімо так, важливої в їхньому житті події їхати саме в центр міста, що буде впливати теж певним чином на завантаженість і розвиток інфраструктури міста. Ці всі речі, вони, скажімо так, повинні розбудовуватися, ці стратегії розвитку таких інфраструктурних речей повинна розбудовувати з якоїсь глобальної візії. А тут виходить, що ми, знаючи про те, що буде децентралізація, і гіпотетично думаючи про те, що ми би хотіли приєднати певні території, розробляємо різні стратегічні документи, плани, там, проекти, тобто і таке інше, спираючись на існуючий стан справ і видаючи це за просто ідеальні рішення. Мені здається, що це чергове підтвердження того, що міська влада не дивиться на процеси в місті стратегічно, не розглядає, тобто, вирішення комплексно всіх потреб містян міста Львова, а намагається зробити, скажімо так, видимість роботи за рахунок певних точкових рішень, які можна потім надрукувати у вигляді брошурок. Ну, таке собі, чесно кажучи. За підсумками таких підходів, в цьому місті жити буде некомфортно однозначно. Тому нам треба негайно припинити отакі точкові рішення міської влади, зібратися, тобто, ну, всім, кому, скажімо так, небайдужа доля цього міста, напрацювати певний більш об'ємний стратегічний документ. Не подобається вам існуючий генеральний план? Мені він теж не до кінця подобається. То давайте вносити зміни в нього, але мати візію не лише стосовно, де розбудувати велодоріжки, а як взагалі ціла екосистема міста буде діяти в ближчому часі. Дякую всім, хто слухає мої пояснення. Ще більше буду вдячний за лайки, поширення, якщо ви погоджуєтеся з моєю думкою. Попереду вихідні, тому всім гарного настрою на вихідних. І давайте будемо продовжувати робити це місто кращим, пояснюючи людям, як не треба робити, хоча б для початку.